У Мінську відпустили кількох політичних активістів, арештованих протягом Дня волі. Серед них четверо лідерів демократичного руху та восьмеро правозахисників. За інформацією опозиційних білоруських видань, загалом затримали майже сотню людей. Зокрема, і лідера опозиції Миколу Статкевича, а деяких прихильників опозиції почали звозити до відділків ще за кілька днів до маршу. Напередодні країна відзначила соту річницю проголошення Білоруської Народної Республіки, яку вважають першою незалежною білоруською державою.